Так, доброго дня всім. Прийшла моя посилка з інтернет-магазину MiloOpt. Ссылку на магазин залишаю відразу під відео. І ось склад моєї посилки. Перше – це плацентарна сироватка для укріплення волосся. Об'єм 50 мл. Виглядає вона ось так. Виробник Німеччина. Дійсність тут 21-го року, герметично все запаковано, нічого ніде не пролилась. Використовую я цю сироватку для волосся, втираю в коріння, ефект просто супер. Також я замовила собі ще таку подібну екстракт сироватку для укріплення волосся, об'єм також 50 мл. Виробник Франція, тут дійсно також до 21-го року. Також втираю в коріння волосся. Ефект просто вау. Волосся не так сипеться, блискуче, міцніше і здоровіше. Далі це гідролізат протеїну кератина. Ціна, ага, забула сказати про ціну на ці дві сироватки для волосся. Тут ціна всього-навсього по 19 гривень за об'єм 50 мл. Дуже таки доступна ціна. Далі. Це гідролізат протеїну кератина, об'єм 50 мл, виробник Німеччина, дійсно також до 2021 року. Ціна на таку баночку 50 мл, всього-навсього 22 гривні. Розводжу з водою і в тару зі спреєм, розбризкую на волосся. Ефект просто вау, волосся м'яке, блискуче, не так пушиться. Далі це гідролат чайного дерева. Використовую як тонік для обличчя. Тут об'єм 50 мл. Виробник Україна. Дійсний до 2020 року. Ціна всього-навсього 12 гривень. Далі це чайне масло, ефірне масло чайного дерева. 5 мл об'ємчик. Зараз. Об'ємчик 5 мл. Тут. Використовую я його для волосся. І так далі. Це перламутрові пігменти. Ось такі я взяла собі коричневе. Червоне, перепрошую, золото і коричневий. Вага тут 5 грамів. Використовую їх як тіні для повік. Вони чудово тримаються, чудова стійкість, насичений колір перламутровий, на сонце переливаються просто супер. Ціна на них дуже-дуже низька, всього-навсього по 5 гривень за пакетик. Переходьте на цей сайт інтернет-магазину MiloOpt. Тут ви можете знайти все для миловаріння, повністю всі інгредієнти для приготування домашньої косметики. Також тут є готова косметика для волосся, обличчя, тіла. Одним словом, переходьте, ссылка відразу під відео і переконайтеся в цьому самі.